Да, конференция «Магнит». Скажи пару слов, как ты себя здесь чувствуешь? Шикарно, очень понравилось. Интересно, приятно. Сейчас интересно. Ставишь лайк? Вообще, лайк. Конференция «Магнит». Добрый день, добрый вечер. Как вы себя чувствуете? Лайк ставите? Да, два. Да. Нет, три. Все, на три. Хорошо, спасибо. Организаторы. Организаторы конференции «Магнит» 2017. Так, это Данил, Даник, Даник, Данил и... Добро пожаловать. Добро пожаловать. Ева тут тесно. Все ставят лайк. ДК сейчас вызываем продажи квартир. Любые двухкомнатные, трехкомнатные, бизнес-номера, all inclusive, декодер, койка, центр, спа и просто бить максим продажник этого всего. Окей, все. Светите, заплатим. За сотку тебе работать, да, на тебя? Ну как, расскажи, «Магнит», 2017. Был 2016 пропуск. То есть «Магнита» не было. Как? Я скучал. Це «Магнит», це як частина мого життя, моєї природи. І тут, знаєте, вирвали такі частину її просто. А тепер вона відросла, знаєте, в реставрації. Ну, одним словом, мені дуже подобається, дуже класно. Такі спікери шикарні, природа, ну, класно, понятно, нове, все по-новому. Ну, власне, я чекаю ще більшого, і це тільки другий день, тому, власне, я думаю, що це буде power, огонь. 100%. Спасибо. Вчора, взагалі, так? Понравилось. Це просто, ну, прям. Я думаю, що ці всі підлітки, особливо, які приїхали перші, це просто для них. Ну, ти получаєш то, за чим приїхав? Саме головне. Я навіть прийняв рішення, певне, для служіння, тобто це головне. Дівчатам, супер. Ну, все, завершуй. Круто. Пойду далі. Так, добрий день, Марія. Добрий день. Все? Може, якісь запитання мені поставити? Это конференция «Магнит» 2017. В предыдущем году ее не было. А вот насколько вы желали сюда приехать, скажите? По 10-бальной шкале от 1 до 10? 10. Ого. Я дуже хотіла на цю конференцію. Минулого року, на жаль, її не було. Я дуже сумувала, тому що всі роки я була на цій конференції. І цього року я приїхала з поповненням і своїм прекрасним чоловіком. Ось він в кадрі, ось він там. Да. Ось він, да. Ну, так? Да. Спасибо. Я приїхала тільки на один день, а вже отримала для себе дуже багато. Бог дав мені слово, підбадьорення, так що дуже рада, що це приїхала, не жалію, так що слава Богу. Спасибо большое. Андрій. Регістрація. Играет спорт команды. Ребята, ну как «Магнит», впечатление? А, отлично. Не обижены. Особенно мы его. Футбол выиграли? Да. Один бог знает. Это будет более честно. Завтра будет финал. Завтра все решится. Или голландцы, или Киев, или Тернополь. Или американцы. Не, ну это американцы, голландцы, понятно. Немцы, турки. У них язык такой, да? Ну, короче, все good, да? Бог, да. Окей, удачи. Играю в теннис, ребята, тут. Віталій, добрий день. Добрий. Скажіть, будь ласка, пару слів, як вам конференція «Магнит»? Конференція, звичайно, прекрасна. Що
що саме? Що саме? Ти хотів сюди приїхати? Да, я хотів. Хоча були деякі перешкоди, але все ж таки, я думаю, що я тут мав бути, і я тут є. Я дякую Богу, що я тут є, тому що просто промовляв до мене. І слава Богу, дав мені відповідь, дав мені цей мир, моє серце, спокій, який був пропав. Я задоволений, я радий, що я. Дякую ще Богу. Да, дякую.